цьому році для проведення 25-ї екологічної регати погодні умови були не найкращими. Шторм, сильний вітер, злива. Але регата відбулася, учасники задоволені своїми результатами. Цьогоріч у перегонах брали участь екіпажі 51 яхти. З різних причин з дистанції зійшло 8 яхт. Успішно фінішували 43 екіпажа. Хтось на білому сів, хтось вітрила порвав, одна зламана щогла, але ніяких серйозних таких аварій не виникало. Учасник з Миколаєва Олег Остахов в екіпажі яхти «Союз-М», яка здобула переможне місце в регаті, говорить, що саме погодні умови були найтяжчими випробуваннями для яхтсменів. Вітру було спочатку дуже мало, потім його було дуже багато. Він змінював напрямок. В Очакові гроза сильна була з блискавкою з дощем. Наступний день – це друга гонка була. Вона теж дуже складна була. Теж змінний вітер, теж складні погодні умови, в морі вже. Але пощастило, що без дощу. Мешканець міста Одеси Віктор Троєцький у вітрильному спорті вже близько 30 років. В цьому році чоловік брав участь в регаті від міста Херсон в складі екіпажу яхти «Форос». Парусні судна. Вітрильні судна – це такі судна, якщо є згуртованість екіпажу, якщо є, як би сказати, досвід, труднощів, задоволення отримуєш, труднощів немає. Брали участь у перегонах навіть жінки та діти. Дар'я Кубицька, 9-річна учасниця з Миколаєва, брала участь в регаті разом з батьками. Говорить, що зовсім не боялась. Мені дуже сподобалось, хоча нам було і важко, але ми змогли дійти до кінця, і в нас все вийшло. Переможців і призерів регати в кожному класі було нагороджено дипломами та кубками Миколаївської обласної державної адміністрації, а також пам'ятними призами Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. За абсолютну швидкість серед усіх екіпажів учасників 25-ї ювілейної екологічної регати кубок Кімбурської коси імені Сергія Шаповалова, головний приз регати – перехідний кубок Кімбурської коси – отримав екіпаж миколаївської яхти «Союз-М». Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.